сьогодні ми зібралися тут, церква, зібрана в ім'я Ісуса Христа. Будемо просити в Господа Бога, щоб прийняв їхні душі, обійняв їх після тяжких митів страждання і болю. Важко зараз дивитись. Мені важко говорити. Сидіти вдома, ну, так, свічечку поставити, так, але те, що зараз відбувається в нас, в нашій державі, дуже важко. Ми сьогодні побачили, що будуть тут в 8-й годині молебень, і відповідно ми вирішили прийти сюди, щоб пом'янути жертви сьогодення.